Мене звати Юрій Парфенюк, і я сьогодні буду вам розказувати трохи про Digital Transformation і фактично про власне світ комерції і певні технології, які використовуються власне великими компаніями для того, щоб об'єднати до щоб здійснити свою трансформацію свого бізнесу, і які знаходяться в комерс-домені. Я працюю провідним інженером в компанії EPAM, також виконую роль хеда Commerce Cloud компетенції у Львові. Тут можете побачити фотографію з частинкою нашої команди, до якої ви також можете приєднатися. Окей, Digital Transformation. Напевне, багато хто з вас чув про це, особливо читав в інтернеті, про те, як компанії, зрозумівши, що пора міняти якісь підходи ведення бізнесу, і вони все більше і більше, традиційні компанії, починають використовувати якісь цифрові технології для того, щоб додавати своїм бізнесом ревеню, для того, щоб змінити, дістрапнути, тобто збудити свій бізнес, надати якогось нового поштовху. Давайте, напевно, визначимо пару термінів оцифрування інформації. Більшість тих, хто працює, хто здобув інженерну освіту, так, особливо там в політехніці, знає, що в нас є аналоговий світ і цифровий світ, так, і всі пам'ятають, напевне, практичні заняття лабораторні про аналогово-цифрові перетворювачі, цифрова АЦП і ЦАП, цифрова аналогові перетворювачі. Фактично, оцифрування, тут йде мова як технологічний процес, так, технічний процес перетворення власне аналогової інформації в цифрову інформацію. Ну, тут прикладом може бути якась текстова документація, аудіо, звук, так, тобто також це, там, наприклад, зображення, так, коли колір передається в якихось пікселях, власне, в бінарному представленні. Можна згадати історію, там, теорему Котельнікова і так далі. Digitalization – це фактично також процес оцифрування, але більше який стосується організації, бізнесу, тобто самого процесу, не як технічне перетворення інформації, а це, власне, як компанії, підприємства, так, особи, галузі, маркети цілі, так, здійснюють власне обробку цієї інформації. Чи ми вже перейшли від аналогового процесу, так, перенесення папірців в бухгалтерії, чи все-таки в нас є автоматизований документообіг, наприклад, так, чи є на підприємстві бухгалтерська система, чи ми далі ходимо фактично з МВС отримувати довідки про несудимість, чи насправді будь-який учасник може отримати таку довідку прямо з свого комп'ютера, не виходячи з будинку. Так? Тут фактично йде процес того, як цифрові технології використовуються в певних галузях і в своїх частинках. Так? Digital Transformation – це фактично результат цифровки бізнесу, так, використання сучасних технологій, які призводять взагалі до появи нових економік, так, нових галузей. І що саме більш цікаво, це зміну традиційних галузей. Тобто, коли в результаті використання сучасних технологій галузь не перестає надавати основну свою, там, виконувати своє призначення, але засоби і способи, як вона це як виконувалася, вони абсолютно змінилися. Так? Такими прикладами може бути, наприклад, яскравим, так, це пасажирські перевезення таксі, так, тобто ми вже пару років бачимо цю серйозну зміну не тільки в світі, а в Україні. Та це використання Uber в локалізованого уклону, так, для нашого маркету. Кстати, чого стара, досить стара галузь, як пасажирські перевезення, прийшла компанія Information Technologies, компанія сказала, давайте ми дістрапнемо цю
галузь і зробимо зовсім все по-іншому. І що саме цікаво, що великі компанії-монополісти на ринках, вони довгий час, це великі профсоюзи, таксопарки, так, вони не вірили в це, але в результаті побачив, що замовники, прямі користувачі їхніх послуг, вони почали переходити от до компаній, в яких немає ні одного автомобіля, що саме цікаво, так? Чи це якщо про таксі, чи, наприклад, знімати, брати в оренду житло, не маючи ні одного там кімната, та, як ми подорожуємо зараз, букаємо. І так далі. І з часом ці великі монополісти, вони також побачили і почали використовувати технології. Тому ми зараз бачимо, що на ринку Львова, крім Уклону, старе таксі, там, економ таксі чи оптимальні, вони вже також є свої аплікейшени, які ви можете встановити і теж замовити. Тобто це показує, що зайшли гравці на ринок, які в результаті використання цифрових технологій цілком його змінили. Я колись був на цікавому виступі CTO одного з найбільших канадських ретейлерів, напевно, найбільшого, який є також клієнтом нашої компанії. Він розказував, коли він розказував про Digital Transformation, він навів дуже один цікавий приклад. Він каже: хто знає, що зараз робить компанія Kodak? І ну, насправді, якщо так вдуматись, я давно вже не бачив лого Kodak. І, напевно, більшість з вас також не бачили лого Kodak або чули про Kodak. Свого часу компанія Kodak була найбільшим гравцем по виробництву користувацької фототехніки. Так? Їхній ревеню складав від 80 до 120 мільярдів в рік. Заробітку на продажі фототехніки, плівок і так далі. І коли в 90-х роках прийшла компанія, я зараз точно не пам'ятаю назви, і запропонувала Kodak власний варіант цифрового фотоапарату, звичайно, тоді це там був, напевно, якась 0,3 мегапіксель чи може 1 мегапіксель, то Kodak з них посміявся, сказав, що це не серйозно, що люди завжди хотітимуть хороші якісні фотоапарати, які передаватимуть максимально цей аналоговий світ та в аналоговому вигляді. Що сталося в результаті? В результаті ми не пам'ятаємо про Kodak. Компанія, яка мала такі надприбутки, вона ну, зараз займається виробництвом фотопаперу для цих цифрових фото, так? Що саме цікавіше, ми вже не пам'ятаємо. Ну насправді, як багато з нас має фотоапарат, не професійний, не дзеркальний фотоапарат, а просто такий там середньостатистичний фотоапарат для того, щоб робити фотографії. Ну для повсякденного вжитку, так? Ну напевно, що небагато вже. Саме поняття фотоапарату, воно по чуть-чуть відійшло, і цю роль виконують власне наші там телефони. Таких прикладів дуже багато. Я десь чув статистику, що з кожних 5 років з 500 найбільших компаній 25% виходить через те, що вони не встигають власне міняти свої підходи. І це зрозуміло. Ну, відповідно, це розуміють великі компанії, які хочуть світу, вони бачать, що вони втрачають серйозну ревеню, і їм потрібно щось робити в своїх процесах всередині організації. Перш за все, це зміна процесів всередині організації. Їм потрібно дивитися на нові канали, так? І якщо ми говоримо про комерц-світ, це напевно, що один таких яскравих прикладів, де цифрові технології вони вже зайшли давніше, так? Але ми ну, всі з цим зустрічаємося. На цьому графіку можна побачити статистику і певний прогноз росту продажів через e-commerce сайти, як він росте. Ми бачимо, що ну, це насправді відбувається дуже активно і різно просто скажене. І компанії, та ми всі це розуміємо, та нам простіше сісти на замовити на розетці, ніж йти там Фокстрот, вибирати, дивитись, коли там той самий телевізор, він фактично всюди. Та це не є там щось специфічне, одяг. Та навіть одяг зараз є багато варіантів всякого аргументу реальності, який дозволяє вам навіть вибрати онлайн одяг. Та? І ці продажі не тільки ростуть. Відповідно, мені здається, проста задача, яка фактично складається ну, з банального. Та нам потрібен якийсь певний сайт, ну,
не лише сайт, тому що світ стає багатоканальний. Так? Тепер ми всі маємо телефони, ми всі читаємо відгуки в соціальних мережах про певні продукти. І виглядає, що просто сайту стає недостатньо. І власне. Компанії повинні мати якби інфраструктуру і їхній процес готовий до того, щоб надавати ті послуги без фізичного там зв'язку з клієнтом при необхідності. Та це хай це буде мобільний аплікейшн, тому що там напевне 70% всіх заходів на інтернет-магазини вони з мобільних телефонів. Та це відповідний вебсайт для тих, хто хоче з десктопу. Відповідно, так як в нас клієнт вже не працює в офлайн-сторах, йому не потрібно надавати якусь допомогу онлайн. Та це якийсь customer support, тобто якісь оператори в нашому кол-центрі. Це можуть бути навіть автоматизовані асистенти, такі як чат-боти, які останнім часом популярні. Так? Це повинна бути відповідна інтеграція з Trusted Payment провайдером, що ну, не лише замовляти товари, а мати повний чейн, тобто мати можливість заплатити, вибрати можливість доставки. І власне для того всі організаційні структури в компанії вони мають бути готові. Здавалося, дуже проста задача, але насправді так не є. Наприклад, скажімо, ну такі традиційні великі компанії в Україні, як там Епіцентр, так, який досить відносно недавно увійшов в світ онлайн-продажів. І фактично там 27J, так. Але ми не скажемо, що цей сайт там в них це дуже сильно активно розвивається, і вони там звичайно продажі у них ростуть, тому що в них вже готова інфраструктура. Але, наприклад, та сама Розетка, яка до останнього часу, я не знаю, можливо, як 2 роки тому, тільки почала будувати якісь шоурум, вони до того не мали ні одного магазину. Так? Тобто це прямо гравець на ринку, який має ну там величезні кількість продажів, але немає ні одного офлайн-стору. Це відповідно інші видатки, це відповідно інша маржа. І традиційним бізнесам дуже важко конкурувати, тому що онлайн гравці вони можуть дозволяти собі і нижчі ціни, і кращий юзер-сервіс. І враховуючи те, що в більшості нам і не потрібно йти там, я не знаю, за тим цементом, тому що він всюди однаковий. Ну, просто треба його замовити, щоб його привезли нам на будівництво. Та? І для чого самого ранку їхати оплачувати? Ми хочемо в 3 кліка здійснити оплату і ввечері дзвонити з нашим там прорабом, чи хто здійснює продажі, хто нам допомагає в будівництві. Власне, коли ми говоримо про великі бізнеси, це фактично компанія з прибутком приблизно там мільярд і більше в рік, то гравців, які дозволяють автоматизувати в процеси в таких великих компаніях, які там від мільярда і більше власне дохід в рік, то це стає досить складно. І насправді не також багато гравців. Основними гравцями на ринку є SAP, це Oracle, Salesforce, звичайно, IBM, ну і напевне Adobe частково, так? За останні роки найбільш насправді основним стоп платформ для здійснення власне таких омнічанел задач онлайн є компанія SAP, їхній продукт Hybris. Минулого року його перейменували в Commerce Cloud від SAP. І їхній основний конкурент це Salesforce. Якщо ми говоримо про бізнес то customer сегмент ринку, якщо ми говоримо про бізнес то бізнес, коли бізнеси між собою, так, компанії купляють якісь товари в інших компаній, наприклад, забудовники купляють в епіцентрах, так, вони йдуть як не бізнес то customer, а вже як бізнес то бізнес. Тоді ну, там SAP Hybris взагалі топ один. От, так. SAP Hybris або нова назва Commerce Cloud. Це фактично Omni Solution, який от забезпечує весь цей ланцюжок можливостей для компаній здійснити
там діджиталізейшн їхньої організаційної структури. То в них є всі засоби для складського обліку, в них є всі засоби для операторів, кастомер саппорту. Так, в них є засоби для мобільних телефонів, тобто в них є сервіси, є SDK для розробки під мобільні платформи. В них є акселератори для там B2C, телко. Файненс галуз напрямки, також для галузеві акселератори, там фінансовий сектор, там, страхування, так само для тревела, та якісь акселератори для продажу і букінгу. І власне сам SAP позиціонує Hybris як Omnichannel Commerce Solution. Чому Omnichannel? Ну, тому що зрозуміло, навіть з прикладу чисто таких онлайн гравців, як там Розетка в випадку України, та вони чомусь будують, там відкривають шоуруми. Так, в них є можливість брати як з телефона, так і онлайн. Вони присутні, ведуть рекламу в соціальних мережах. Більше того, вони присутні на якихось, ну, сама Розетка у собі маркетплейс, але інші гравці можуть інтегрувати з якимись певними маркетплейсами. Наприклад, Prom.ua в Україні, або там eBay в Штатах, а там Amazon також в Штатах. Так? І власне оці канали, з якими ви здійснюєте продажі, вони стають у вас дуже різні. Якщо ви вже старі гравець на ринку, у вас є точно, наприклад, випадку епіцентра, у вас є офлайн стори, в яких якісь каси та point of service. У вас буде мобільний телефон, тобто мобільний канал, через якого ваші клієнти будуть купляти. Так само веб-сайт, так? У вас повинна бути служба підтримки для ваших замовників, які будуть різні ситуації. Так, щось не приїхало, десь не пішов пеймент. І для цього треба, власне, мати customer support. Так само інтеграція social, введення якихось адвертайзерів внутрішньо, інстор чи онлайн. І переважно компанії великі, так, вже компанії з певним досвідом, які давно присутні на своєму ринку, в них вже існуюча інфраструктура. Вони не вели там фактично паперовий облік. В них була вже якась ERP для ведення бухгалтерського обліку. В них вже є CRM-система для того, щоб знати, хто в них є покупці, так, там для випадку, наприклад, епіцентру, там якісь бонусні програми, так вони знають, хто вони присилають, чи вони якісь поздоровлення з ним народження. Ну і так далі. Тобто є для системи для ведення складського обліку, логістичні системи. Це все вже існує. Тобто екосистема в таких компаній вже сформована. Їм необхідно надати засоби, які дозволять їхньому бізнесу вийти, от власне, в онлайн, вийти в канали доступні і пристосуватись до їхніх замовників, до їхніх кастомерів, хто із фактично знати, хто їхній кастомер, щоб вам було зручно купити в одного там епіцентру, а не в іншої компанії. Та щоб вам було, щоб ви хотіли зайти на Foxtrot.ua, наприклад, чи ви хотіли на інший сайт зайти, та а не просто а я напевне піду куплю на Розетку, тому що ну насправді Foxtrot я не можу замовити. Таким чином ті компанії вони виходять нові канали, у вас є можливість купити онлайн, а прийти забрати в магазин, для прикладу, якщо ви не хочете платити за доставку. І це, власне, та зручність, яка приносить все більше і більше клієнтів існуючим гравцям на ринку. Власне, про сам Hybris. Так, тобто можна дуже довго розказувати про саму платформу, її архітектуру, і насправді вона скоро буде через пару тижнів онлайн-вебінар, кому буде цікаво, слідкуйте за анонсом від компанії EPAM, і там буде детально розказано, тобто, про архітектуру, що він складається, як він виглядає, яке середовище розробки і так далі. Але сама по собі платформа є комерційною і закритою, так? Тобто вона продається ліцензією. Не можна просто, як там, наприклад, Мар'ян сказав, онлайн піти скачати якісь тули і вже з ними працювати. Тут все ліцензійоване і там треба мати певні доступи. Проте, незважаючи, що сама платформа по собі закрита, вона основана на open source степу. Основним application фреймворком є Spring.
І фактично використовується там більшість екосистеми спріна. Це інверсія контролю, Spring MVC, Security, Spring Session, Spring Integration, і так далі. Там Spring, щоб від Spring дати. Тобто, для пошуку продуктів так використовується власне для індексованого пошуку. Він зроблений на основі Apache Solr. Основним серв'єтком тренером виступає Tomcat, але фактично система підтримує специфікацію серв'єт API, то відповідно може радитися на будь-якому серв'єтком тренері. Також Build Tools вами є основний там Ant і Gradle тулзів. Ну, я бачу Gradle, Google, уяву, і багато інших. Так, теж Solution на основі Ahrefs, ще цей слайд він трошки вже застарів. Вже є речення, але вони знайде в тому, що власне сам стек технологій він є опенсорсний і, напевно, на 99% складається з того, що там зараз існує фактично на Java Market. Хто ж такий власне SAP Commerce Cloud Software Engineer, або краще сказати фактично Hybris Engineer. Це Java розробник, перш за все, який добре знає Java Standard Edition, який знає якісь певні основи Enterprise Edition, це власне обов'язковий сервлет API, Context and Dependency Injection, розуміння, що таке Java Persistence API. З Spring Framework обов'язково розуміти взагалі сам концепт інверсії контролів, що таке Dependency Injection, далі це власне сам контейнер спринговий для інверсії контролю, Spring Security, MVC, Integration, я вже казав. Ну і звичайно, базове знання якогось фронтенду, тобто HTML, CSS, jQuery, Bootstrap, таке. Тобто є якісь певні тренди в сторону Angular і React, але поки що, власне, переважно це роблять окремі інженери. Та для нас це не обов'язково, але обов'язково якісь певні знання основ. Також компанія вам веде активну роботу в плані популяризації. Так як я вже сказав, сама по собі платформа закрита. Якщо навіть погуглити, не знайдете дуже багато інформації, тому що документація закрита. Але в нас є публічний блог Hybris Mark. Ви можете зайти, він відкритий, і він вважається топ-1 блогом по Hybris взагалі блогом. Тобто компанія SAP оцінила, що це найбільш відвідуваний ресурс по Hybris, не SAP, тобто не закритий. Так, і вони абсолютно окей, що там писані якісь статті, технічні деталі, досить цікаві, можете зайти почитати. Окей. Зараз будемо говорити трошки. В мене, в принципі, все. Якісь певні питання, які ми отримали з формочки, це власне хтось з наших слухачів питає, чи можна спочатку з 4 роки. Я думаю, що взагалі без проблем. Так? Тобто це ж нема щось такого. Тобто можете і 40, і 50. Основне, що власне ви були Java розробником. Ну і оці базові поняття там Spring, та розуміли. І, звичайно, хотіли вчитись. Основні функції Hybris. Ну, я десь напевно розказав. Якщо так описати, Hybris Commerce Cloud, тому що свого часу там цілий сію програм називали Hybris-ом. Фактично, це комерс-платформа. Якщо так по-простому, це інтернет-магазин, але для великих гравців. В нього є величезна кількість адаптерів для інтеграції з іншими там бекенд-системами, такі SAP ERP, SAP CRM, C4HANA, і так далі. Так? Тобто основна задача це вирішення комерцу. Фактично сама платформа є основана на Java, на Spring Framework, ну і є свої якісь базові речі з комерцу. Так? Тобто там робота з корзинкою, робота з ордером, робота з цінами, каталогом продуктів,
пошуком продуктів, контент-менеджмент для CMS і так далі. Що порекомендуємо для бегінерів? Хай боїсь. Ну, фактично, це от то, що я казав, тобто обов'язково треба бути Java інженером. Ви не можете бути хорошим Hybris інженером, не будучи хорошим Java інженером. Після того вам необхідно якийсь базовий курс. Цей курс ми проходимо вже тут в компанії. В нас є підготовка, певний форм-курс на 1,5-2 місяці, і пізніше в нас є advanced курс, він вже довший і розтягнутий. Також Hybris'а в їхній документації є такі трейли, які ви також можете проходити. Того приходьте до нас, ми навчимо там. Чи можна самостійно стати розробником? Фактично, я думаю, що можна, але проблема в тому, що вам треба буде креденшали для доступу власне до документації, так? І, чесно кажучи, я колись сам починав, ну, без якогось супервіжена, тобто я сам там вчився, так, пару років тому. І насправді воно дуже важко фільтрувати інформацію, що важливо, а що ні. Тому що коли ми тут проводимо в себе локально, ми вже маємо, там, здається, 12, 12, точно 14 сесій, воркшопів таких по 2 години. І вони відбуваються з людьми з продакшена. Так? Тобто це напряму розробники і пару лекцій QA-інженери, які працюють на проектах, і їх просто ми відльовуємо для того, щоб вони навчили. І вони вже просто хайлайтять і дають відповідь. Це справді використовується на продакшені. Так не робіть, так робіть. І так, ну, процес навчання набагато швидше. Я не знаю, в який рівень людини, ну, я, напевно, розкажу 2 шляхи. Так? Перший шлях ми проводимо, перший шлях, якщо ви студент, і у вас немає досвіду в Java взагалі, там, чи є якісь базові, звертайтесь до Володимира Ворогуна, так, як нашого хеда RD департаменту. Дивіться, як там у нас проходять набори в Java Lab. Вам обов'язково треба пройти Java курс, так, щоб стати Java розробником. І пізніше взаємодії з Володією ми відбираємо, тобто інколи, ну, в результаті вже по навчанні ми також набираємо на наш напрямок Hybris старі хлопці з інших напрямків, так? І це один шлях. Ви можете як студент у нас попасти і вже працювати з нами, і після курсів продовжити вже якусь продакшн практику і навчання вже на цьому курсі додатково. Так, це один шлях. Інший шлях, якщо ви вже Java інженер, у вас є хороший достатній досвід, так, і ви вважаєте, що ви готові, маєте ці знання, що я вказував раніше, ви можете звернутися до наших рекрутерів, або пінганути навіть мене. От в цьому я з'єднаю з нашими рекрутерами. Вони там фактично розглянуть ваш резюме. Далі по плану, так, тобто буде якесь інтерв'ю, ми з вами поспілкуємося і побачимо, чи справді так. Тоді ви йдете як вже Java розробник до нас, і ми вас вчимо на. Тобто Hybris інженер це фактично Java інженер, просто знанням специфічного commerce фреймворка, так, тобто якоїсь специфіки commerce домена. От, десь так. Добре, давайте я ще напевно, що подивлюся, які ще питання в чаті є. Окей, зараз я шукаю чаті. Окей, там хтось говорить. Так, Tomcat. Ага, тут же на що? Ну, дивіться, про Bittrex питання. Та, наскільки я знаю, це 1С, вона не PHP, і наскільки я знаю, вона більш схожа на Magento. Я з нею не працював. Ну, наскільки знаю, вона розрахована на mid-size підприємства. Є декілька компаній, навіть я деякі згадував під час презентації, які мають сайти або рішення на Hybris. Тобто, от.
Omni мається на увазі багатоканальний, так? Тобто у вас не є не просто сайт, і ви на сайті продаєте, а у вас є там мобільна апка, через яку ви продаєте. Ви інтегруєтесь з маркетплейсом, куди ви виставляєте свої продукти. У вас є офлайн стор, наприклад, представництво, якийсь магазинчик, через який ви продаєте. У вас є, можливо, якісь партнери, через які ви продаєте, так? По якійсь реферальній програмі і так далі. От помню про те, що у вас не один канал, а багато, і насправді воно так є. Так, здається, більше питань немає. Татом карт відповіли. У мене все. Всім дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, feel free, пінгуйте. І так, дякую.